Дозвольте нам представити ще раз учасників сьогоднішньої програми. Владислав Бородій, Наталія Тренова, Олена Антоха, Марина Яворська, наша ведуча Тетяна Пліс і Олена Косенко. Моя мама живе в Черкаській області, і вона не змогла приїхати на цей концерт, але сказала, якщо захочеш і буде біс, то заспівай мою улюблену пісню. Українська народна пісня «Чотири воли пасує». Іванку, ти не чував, я